Путін погодився вплинути на проросійських сепаратистів на сході України, аби дати можливість міжнародним експертам повноцінно розслідувати катастрофу малайзійського Боїнга під Донецьком. Про це заявила міністр закордонних справ Австралії Джулі Бішоп. Вона розповіла, що зустрічалася з президентом Росії у кулуарах форуму в Мілані. Путін визнав, що Кремль має вплив на сепаратистів та пообіцяв докласти зусиль, аби задовільнити прохання міжнародної спільноти. До приходу зими експертам необхідно здійснити хоча б ще один виїзд на місце аварії пасажирського авіалайнера з перевіркою наявності останків літака.